Христос Воскрес, університетська родино! Вас вітає 7-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І на цьому тижні наш навчальний заклад жив такими подіями. «25 квітня відбулися вибори ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. За підсумками засідання організаційного комітету, з метою належної організації роботи з проведення виборів ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності було вирішено об'єднати структурні підрозділи у групи для висунення представників з числа працівників нашого навчального закладу, які не є науковими, науково-педагогічними та педагогічними працівниками. Групи номер 1, 2 і 3 – це структурні підрозділи університету, які територіально розміщені у місті Львові по вулиці Клепарівській, 35, дільниця номер 1. А група номер 4 та 5 – відокремлені структурні підрозділи університету, Вище професійне училище та ліцей цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності у місті Вінниця, дільниця номер 2. На цю посаду сьогодні претендує доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Академії педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, генерал-лейтенант Служби цивільного захисту Козар Михайло Миколаївич. Це людина, в якій від Бога поєднано дві якості – керівника і лідера. Михайла Миколаївича я знаю ще тоді, коли він і не був ректором, але вже тоді я побачив в ньому значні лідерські якості, а ще його гуманізм, його толерантність, його постійне намагання удосконалюватися, а для ректора це дуже і дуже важливо. Є така думка, що жодна людина не опиняється на тому чи іншому місці випадково, що все закономірно, обумовлено невидимими для нас силами. Отже, Михайло Миколайович Козар прийшов до університету з мальовничої Яворівщини, мабуть, за розпорядженням долі. Це про неї, про свою малу батьківщину він міг би сказати словами Василя Симоненка. «Я вклонюся землі і скажу їй спасибі, що мені ти прослала тепла до ніг, що не кінчилась ти на дідівській садибі, але ринула вдаль тисячами доріг». Одна з цих доріг і привела юного Михайла Козара до Львівського пожежного училища. Бо, очевидно, він інтуїтивно відчував глибокий сенс слів Ліни Василівни Костенко. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. В цьому навчальному закладі він пройшов шлях від командира взводу до ректора, вже згодом Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Хай завжди вистачає нам сили пам'ятати про подвиг братів. До 31-х роковин від дня вибуху на Чорнобильській атомній електростанції у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулись наступні заходи. Ще молимось за Богом бережну Україну нашу, за владу і військо, і щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому. О нашому, що вислухав голос моління на зрішник і помилував рабів своїх. Чоловік, ой, мене.
наш полк підняли по тривозі. Довго їхали. Нічого конкретного ніхто не говорив. Тільки в Москві на білоруському вокзалі оголосили, куди нас везуть. Було тривожно і чомусь весело. А потім прибігаю з кладовища і мерщує телефоновий на позву сестри. Як він там? 15 хвилин тому помер. Зараз ми з вами присутні на відкритті другого етапу Всеукраїнської олімпіади з дисципліни «Безпека життєдіяльності». Сердечно вітаю і надзвичайно радий з того, що маю таку можливість привітати учасників Всеукраїнської олімпіади, учасників і представників з 42 навчальних закладів України. Я вже знайшла досить багато друзів, навіть з Харкова, люди, які вчилися неподалік від мене, але я їх зустріла лише тут. Я ще прагну набути якогось нового досвіду, тому що я вважаю, що така дисципліна, як безпека життєдіяльності, вона є досить важливою для вивчення. Ваш заклад просто вразив мене, будівля просто винятково. У мене просто немає слів. Мій вуз виглядає дещо не так. Мені дуже сподобалося і місто, дружелюбне, гарне, незвичне. Ну, по-перше, ми представники викладацького корпусу вражені університетом, прийомом і тією атмосферою, яка є тут, в цьому університеті. В рамках другого етапу Всеукраїнської олімпіади з дисципліни безпеки життєдіяльності відбувається практична частина надання домедичної допомоги, де учасники олімпіади мають можливість показати свої теоретичні знання на практиці. Дуже доброго дня, Олеже Вальтеровичу. Скажіть, будь ласка, ви приймаєте участь у такого роду заходах вже 9-й рік. Яка, можливо, різниця між проведенням і що нового з року в рік вводять організатори? Ну, по-перше, дійсно, добрий день. І дійсно, 9-й рік вже в різних навчальних закладах я приймав участь у складі журі з проведення другого туру Всеукраїнської олімпіади з безпеки життєдіяльності. Кожен рік відрізняється, і теперішній також не є відмінним з цього приводу, тому що, ну, по-перше, вноситься корективами самим життям. І наявність АТО в нашій країні ставить додаткові завдання перед викладачами, які готують студентів з дисципліни безпеки життєдіяльності, і навіть в частині практичних знань і застосування їх щодо надання першої домедичної допомоги. Тому це привносить необхідність зміни змісту завдань, переорієнтації завдань. Це якраз відбулося сьогодні тут. Да. Це є принципова відмінність. Двадцять сьомого квітня на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулась науково-практична конференція «Реалізація новітніх інформаційних технологій в обладнанні пожежних охоронних систем сигналізації вітчизняних та закордонних виробників». Бажаю вам плідно провести час період роботи конференції, кажуть, напрацювати дружні стосунки, зв'язки, ну і щоб ця конференція була корисна як для вас, так і для нас. Ну, за 70 років ми пройшли шлях від курсів, підготовки начальницького складу пожежної охорони до університету, який сьогодні є навчальним, вищим навчальним закладом державної форми. І відповідно рівні поки що існують, четвертого рівня акредитації. Якщо коротенько говорити, кого ми готуємо, то відповідно з назви нашого навчального закладу можна зробити висновок, що готуємо фахівців галузі безпеки життєдіяльності.
череду наукових звершень нашого навчального закладу продовжила кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту, котра 27 квітня організувала всеукраїнську науково-практичну конференцію молодих вчених, курсантів та студентів. Шановні курсанти та студенти, шановні гості та присутні, щиро вітаю вас з початком роботи сьогоднішньої нашої конференції. Ця конференція проводиться кафедрою права та менеджменту у сфері цивільного захисту вже в четвертий раз. Це всеукраїнська науково-практична конференція молодих вчених, студентів та курсантів, управлінські, правові та економічні аспекти забезпечення безпеки життєдіяльності населення та території. Отож, Оксана Вікторівна, скажіть, будь ласка, яка основна мета таких заходів та які перспективи для нашого навчального закладу? Мета – це, напевно, дуже так сухо академічно, так, але спробую пояснити. Перша тематика конференції стосується дисциплін кафедри. Економічний, управлінський напрям і правовий. Так? Це по-перше. І всі викладачі вже відповідно формували секції за своїми дисциплінами, готували курсантів, студентів, і відповідно за такою тематикою запрошували гостей. А перспективи, ну я думаю, що перспективи є, тому що це вже четвертий раз ми проводимо таку конференцію. Минулого року робили перерву маленьку, але думаю, що потреба в тому є, тому що будь-яка система базується на правових проблемах, проблемах економічних, тому що фінансові потоки, фінансування будь-якої галузі необхідне. Ну і для цього потрібний ефективний менеджмент, ефективне управління всіми цими процесами. Так, ну і перспективи, напевно, будемо робити наголос на менеджмент. Тому що відомо вже загально так, що відкрили ми нову спеціальність. І, але десь є така думка, що потрібно її прив'язувати все-таки до системи цивільного захисту, спеціалізацією, менеджмент в сфері цивільної безпеки, цивільного захисту, кризовий менеджмент. Це буде ще одним напрямком конференції. Ну і такі заходи потрібні, тому що це свято наукове, це відпочинок, це нові зустрічі, нові знайомства. Нам подобається. Ми запрошуємо до нас. Дякую. П'ятого квітня навчально-науковий інститут психології та соціального захисту організував зустріч з Ігорем Папушею, засновником Східноєвропейського інституту коучингу. Коучинг у роботі психолога – спільність і відмінність професій. Такою була тема обговорення, у якому взяли участь курсанти та студенти напряму підготовки «Практична психологія», а також усі, хто цікавиться питаннями особистісного розвитку. Ну, просто якщо піти від самої етимології слова, від самого значення слова, коуч – це кучер, який допомагає людині переміститися з одної точки в іншу швидше, ніж вона могла би пройти пішки. Тобто це одна з допомагаючих професій поряд з експертами, консультантами, психологами, психоаналітиками. Вона сприяє людям досягати своїх власних цілей. І спектр діяльності коуча дуже широкий. Перше, що має бути для того, щоб відбулася робота з коучем, це запит від людини. Без запиту немає сенсу працювати. Тобто вона має бути в пошуку, вона має бути з запитом. І відповідно робота з ним може приводити до вирішення, знаходження відповідей. І найголовніше, що ці відповіді будуть внутрішніми, вони будуть зсередини, не будуть порадами від фахівця, як правильно, як треба, тому що це його досвід. Це не досвід людини. Вона може порадити будь-що. А людині треба звернутися до власного досвіду, співвіднести свою відповідь зі своїм досвідом і тоді діяти згідно цього. З новим витком нової історії тебе наша Альма-Матер. Нехай досвід минулого принесе плідне та світле майбутнє для всіх нас. До нових зустрічей!